На старих фотографіях всі молоді. За роками людина сама себе кличе. У зіницях печаль, як в чорній воді. Відбиваються люди, дерева, обличчя. І стонадцятий сніг ті поля притрусив. І уже прилетять не ті самі лелеки. Біля каси такий незворушний касир. Зафіксовану мить вибиває, мов чеки. Білі обличчя у чорній воді. Неповторні обличчя навік зостаються. На старих фотографіях всі молоді. На старих фотографіях мертві сміються.